Тебе ніхто не розуміє через твій акцент. Знаєте, от тепер я починаю зажиматись. Мене просто мої студенти дуже часто посилають. Не робіть так. У вас вже розкладені молекули. Якщо вас акцент не турбує, то нічого не треба робити. Для чого тобі великий словниковий запас, і тебе не будуть розуміти. І живіть з тими словами тепер. Strong Slavic Accent. Ви вже декілька років проживаєте в Канаді, сплачуєте податки, замовляєте каву, але все одно не почуваєтеся своїм. Чому? Можливо, через те, що вам не вистачає словникового запасу, або ви не можете нормально висловити свою думку, або, можливо, проблема у вашому акценті. І вас постійно запитують, а where from your beautiful accent, так? Друзі, так от сьогодні будемо говорити про те, як позбутися цього етапу у вашому житті, як нарешті зробити так, щоб ви отримали кращу роботу з вашою кращою англійською мовою, і не тільки дякуючи граматиці чи словниковому запасу, а також важливу роль у цьому відіграє акцент. Дізнаємося реальні кейси тих людей, хто почав займатися акцентом і отримав роботу своєї мрії. Зустрічайте, Марина Ділевська, експертка з акценту, і понад 20 років вона допомагає українцям поставити красиву англійську вимову. Останні 6 років живе у Канаді, і сьогодні вона навчить нас із вами звучати впевнено англійською. Тож не перемикайтеся. Привіт, Ангеліна. Я одразу скажу, чому я запросила саме вас, тому що я з вами займалася 10 тижнів. Як я займалася, я не буду вам розказувати. Я то позаймалася, то випала. Таке воно іммігрантське життя, але все ж таки покращення своїй вимові я отримала. І от сьогодні будемо про це говорити. Друзі, якщо ви на шляху покращення своєї вимови, вам вже набридло 4 роки казати, що та моя англійська не дуже, та я зараз трішки підтягну, сьогодні ми це зробимо разом. Щоб ми це зробили, ви підписуєтесь на YouTube канал, даруйте цьому відео серденько, а ми переходимо до бліца. Я підготувала такий простенький, цікавенький бліц. Потрібно відповідати коротко, опираючись на ваш досвід. А що важливіше? Великий словниковий запас, але сильний акцент. Чи середній словниковий запас, але чітка і зрозуміла вимова? Вимова. А чому? Тому що тебе будуть розуміти. Для чого тобі великий словниковий запас, і тебе не будуть розуміти? Немає сенсу, мені здається. Окей. Що легше виправити, акцент чи граматику? Граматику. Угу. Що більше впливає на перше враження, вимова чи помилки в граматиці? Вимова. 100%. А ви помічаєте одразу українців, от уже проживаючи тут декілька років, ви помічаєте, що це одразу українці, це, можливо, там білоруси, це ще хтось? Так. В мене просто це вже профдеформація, тому що я навіть коли приходжу до магазину і щось купляю, і там як касір, там хтось, і вони зі мною починають розмовляти, і я вже їх аналізую, їх акценти, звідки вони. У вас вже розкладені молекули. Будьте обережніше. Окей, що швидше допоможе відчути впевненість? Це те, що ми вивчимо 500 нових слів, чи те, що ми працюємо над кількома звуками, які одразу будуть, знаєте, такі, начебто ти там native speaker і можеш вимовляти їх правильно? Саме вимова не дасть впевненості. Тому що якщо ти знаєш багато слів, але тебе все ж таки перепитують і кажуть, а що ти там сказав? А що це? А що? То це те, що навпаки не надає впевненості. Окей, і останнє запитання. Чи взагалі потрібно нам позбуватися цього акценту, якщо ми живемо в такому мультикультурному середовищі в Канаді, тут у кожного свій акцент, і начебто це якась твоя родзинка? Тільки за бажанням. Якщо це заважає твоєму життю, то так, це треба робити. Якщо тебе все влаштовує, то ні. А можна взагалі з акцентом мати гарну роботу в Канаді, не знаю, спокійно жити? Тому що я інколи дивлюсь на інші спільноти, не такі, як там українці, там представники Індії або представники там Азербайджану, до прикладу, вони говорять таким дуже різким акцентом, і вони не паряться. І вони дзвонять та дають нам послуги, і ми ще намагаємося їх там розчути. Як це тут працює? До якогось етапу можна, але в мене були також клієнти, які вже з високих позицій, хто вже доріс до деканських позицій в університетах або дещо, і там просто треба, щоб в тебе була гарна мова, щоб був гарний акцент, тому що ти працюєш з інвесторами, і інвестори просто не будуть інвестувати, якщо вони бачать, що ти як іноземець. Тобто, по суті, ми можемо сказати, що не просто володіння мовою, а саме ось це
Ну, знаєте, це, мабуть, як і в українській мові. Там, коли люди говорять українською або коли їх вчать говорити правильно українською, то тоді більше довіри, краще комунікації, більше Так. шансів. Тобто тут так само. Тебе просто сприймають за свого. І якщо тебе сприймають за свого, то твій рівень довіри, він пришвидшується і він збільшується автоматично. Тоді в мене взагалі запитання з'являються. А який момент ви вирішили, що ви маєте займатися акцентом? Як ви до цього прийшли? Тому що ви так само іммігранти. До речі, не так набагато ви нас ви передали 8 років, да, ви в Канаді? 6 років, ще менше. Так. Але ви вже викладаєте і, ну, дійсно, ваша вимова. Це те, що я побачила в Інстаграмі, що як тільки я приїхала. Але я така все, да, господі, мені б навчитися базово говорити. І вже цього року ми з вами почали займатися. Дозріла. Да. Я думаю, що мені треба буде ще повернутися, але це ми зробимо з осіннього сезону. Я в школу знову піду. Скажіть, будь ласка, як ви до цього прийшли? Ну, ця історія, вона більше, ніж 6 років. Коли мені було 16, я поїхала до Америці, і я там навчалася 1 рік. Я просто жила в американській сім'ї, навчалася в американській школі. І в один такий не дуже прекрасний день до мене підійшла одна дівчинка і сказала: ти вважаєш, що тебе все розуміють? Тебе ніхто не розуміє через твій акцент. Вау. І він жахливий, і тебе ніхто не розуміє. Я була підлітком, це було просто крах всього. Але в той час я просто вирішила, що, ну що, треба мені, значить, покращити свою вимову. І я почала просити свою сім'ю, щоб вони мене виправляли, почала просити друзів, щоб вони по 150 разів одне й те слово повторювали, щоб я намагалася його повторити правильно. І якось так вийшло, що під кінець цього року в мене вже була дуже-дуже класна англійська і дуже класний акцент. Потім я просто не хотіла це втратити. І вже коли я повернулася в Україну, то бачила там іноземців, когось там американців або ще хтось. І вони мене питали, з якого штату я. І я це сприймала як комплімент. Так. І коли я поїхала в Канаду, вже потім я поїхала в Канаду в університет і навчалася там на лінгвістичному, і отримала свій сертифікат на викладання англійської як іноземної мови. Також в мене просто тоді була ідея, що треба допомогти українцям також мати гарний природній акцент англійською. І в мене була просто унікальна можливість, тому що мій професор, він автор, і він спікер на TESOL Canada. Це, ну, така велика організація всіх вчителів англійської в Канаді. І він, ну, в нього багато регалій, але він взяв мене, щоб зі мною зробити цей курс, тому що йому було цікаво, а мені це було дуже доречно. І саме тоді народилася база, теоретична база, як навчити українців розмовляти з природнім з північноамериканським акцентом. І я це почала робити ще з 2003 року. Вибачте, північноамериканський акцент. Тобто ще якісь є, окрім північноамериканського акценту? Північноамериканський, тому що канадський і американський. Ага, окей. Ось так. Тому Північна Америка. Окей, Канада і Америка. А є така прям велика різниця от, з вашого досвіду між американським акцентом і канадським акцентом? Так, є. Є різниця між канадським, між американським, між західним, східним збережжям, між різними штатами, провінціями. Вона є. Так, але все ж таки це буде загально, скажімо, він називається General American Accent, і це буде загально, ну, дуже відрізнятися від, скажімо, британського або австралійського, новозеландського акценту. Да, тут одразу згадали мем про bottle water. It's a bottle of water. It's a bottle of water. A bottle of water. І те, можливо, неправильно сказала. Знаєте, от тепер у мене я починаю зажиматися, тому що я сиджу перед викладачем своїм, з якою я займалася, да, і така зараз bottle water. Я хотіла запитати, до речі, у вас про, можливо, у вас є саме приклади з реального життя людей, яким дійсно допомогла ось ця робота над акцентом, тому що я, наприклад, скажімо так, Канада, вона трішки в цьому плані і розслабляє, тому що ти в якийсь момент вже звикаєш до того, що тебе зрозуміють, де ти можеш говорити з акцентом. Але, наприклад, для мене, чому я звернулася до вас на курс, як для ведучої, для людини, яка офіційно одружує, хоче далі працювати в кадрі не тільки українською мовою, я розумію, що я хочу, щоб мені не робили оцю, знаєте, знижку на те, що я іммігрантка. Я хочу, щоб мене сприймали на рівних умовах. Чи є у вас реальні кейси, приклади тих людей, коли акцент, ну, докорінно змінив життя людей? Багато хто знає Оксану з Едмонтону.
І ми ще зробили з нею експеримент, але вона починаюча акторка, і вона до мене звернулася, тому що їй потрібно саме General American Accent для того, щоб конкурувати з канадійцями на ринку. І ми з нею попрацювали всього 6 тижнів, і вона отримала свою першу роль з словами. Вау! Тому я вважаю, що це дуже класний результат для неї і для мене. Так. А вона до того вивчала англійську, просто вона знала, який граматично, структурно або словниковий запас, але були проблеми з акцентом, так? Їй, як акторці, потрібно звучати якомога більше нативно і приближено до носіїв, тому що її просто не візьмуть на будь-яку роль. А якщо там потрібно, щоб була канадійка, американка, її просто не візьмуть, якщо в неї буде великий акцент. Тому ми саме попрацювали над тима звуками, які ще надають їй акцент, і прибрали це. І вона, до речі, просто зрозуміла одну таку фішечку, я її потім розкажу всім. Одну таку фішечку, якщо ти її зрозумієш, то можна просто за секунду покращити свою вимову. А якщо ви хочете почути цю фішечку, ви вже тицяєте на кнопочку сердечком, підписуєтесь на YouTube канал, ділитеся цим відео і пишете в коментарях, чи є у вас проблеми з акцентом, можливо, якісь приклади з вашого життя. Тому що у мене так само запитання, інколи, коли ти знаходишся в якомусь середовищі, тобі начебто є про що сказати, ти начебто хочеш поділитися своєю думкою. Але в якийсь момент ти затискаєшся через те, що ти не впевнений у своїй вимові. Ти боїшся бути несприйнятим, хоча вже начебто тут 3 роки проживаємо. І тут у мене є питання, чи все ж таки впливає цей акцент на кар'єру в Канаді? Чи є у вас такий досвід, можливо, історії, яким чином саме це впливає? Так, це 100% впливає. І не тому, що вас сприймають якось недобре через акцент. Але таке буває, але цього набагато менше. Більш за все це впливає саме тому, що людина себе відчуває невпевненою, зажимається, ось то, як ти кажеш, так? Вона зажимається, вона перестає говорити, вона починає мовчати. І просто майже кожна друга людина мені каже, що якщо зміниться мій акцент, я буду почуватися більш впевнено. І вони мені розповідають свою історію того, що вони мовчать Вони мовчать, коли в них мітинги, тому що вони бояться, що вони щось скажуть, їх не зрозуміють, як їх будуть сприймати, чи будуть довіряти, тому що цей іноземець якийсь там щось говорить, щось толкає, якусь ідею. А також люди у колі канадців, так, вони спілкуються, канадці там і вони просто зажимаються, вони бояться щось сказати, бо їх не зрозуміють. Можливо, вони щось не зрозуміли. І тому тут більше акцент впливає не тому, що якось на вас дивляться негарно, а саме тому, що сама людина, самі українці, вони почуваються себе невпевнено через те, що в них є цей страх, що не зрозуміють, що будуть перепитувати. І це те, що їх стримує для того, щоб проявлятися на всі 100% і надавати все, що вони можуть, і бути всім, хто вони можуть. А чому так буває, що, наприклад, я людина така, оце ви писали просто цей приклад, це прям просто я продивилася все своє життя за 3 роки в Канаді. Десь так затискаєшся, не хочеш вмикатися на ті смолтоки, тому що не зрозуміть, поки ти склала те речення в голові, поки ти згадала, як його правильно вимовити, уже жарт пішов далі. Така, ладно, посижу ще. Чому для деяких людей це прям такий бар'єр, і вони не можуть його позбутися, а деякі такі, ладно, і говорять за своїм акцентом. Це просто рішення людини, це самовпевненість. Це також залежить, мені здається, від культури. Українська культура, вона побудована на вині, на стиді, тому, мені здається, це також впливає. Так, тому я завжди раджу, якщо вас акцент не турбує, то нічого не треба робити. А от тут питання. Ми класно підчепили цю тему на початку, що з акцентом треба працювати тоді, коли ти відчуваєш, навіщо тобі це треба, із особистого бажання. І ось я собі тут також підготувала запитання, а от які саме зміни ви спостерігали за людьми, а можливо за собою, коли ви починали працювати з акцентом? Всі кажуть, що вони почуваються більш впевнено. Тому що насамперед не треба роки для того, щоб змінити свій акцент навіть трохи. Секундочку, скільки треба? Одразу запитання. Через 3 тижні вже можна почути полегшення в акценті. Я вам скажу, це не так просто, якщо чесно. Вам треба це сидіти з дзеркалом і займатися. Це через 3 тижні це щоденно треба займатися. А не так, як я там одне заняття через 2 дні скидала. Mom.
before, was, stopping, from. Так, все добре. Не треба роки для того, щоб змінити акцент, тому що можна діяти стратегічно. Треба працювати з тими звуками, по-перше, які надають найбільший акцент, які заважають саме розумінню. І якщо ви знаєте, які це звуки, які заважають розумінню в вашій мові, і якщо ви їх прибираєте, це 1, 2, 3 максимум звуки, то ви вже чуєте велике полегшення. Тому всі наші учні, вони кажуть, що вони одразу почуваються більш впевнено, тому що їх перестають перепитувати достатньо швидко, перестають просто перепитувати. Тому, коли ти починаєш працювати з акцентом, то ти почуваєшся більш впевнено, і через це ти починаєш вживати англійську більше. Починаєш англійську вживати більше, твоя англійська покращується. Саме тому, що ти більше не зажимаєшся, і ти собі дозволяєш ти не якийсь ризок, якісь там слова спробувати, жарти або ще щось. А чи можемо подивитися? Я просто поділюся однією ситуацією зі свого життя. Мені зараз буде трішки соромно, коли наведу цей приклад, але це також мій процес становлення мого шляху. І я хочу дати вам зрозуміти, що всі ми вчимося. Я приїхала в Канаду за такою англійською. Hello, my name is Angelina, I need a job. І коли мене запитали, how is it going, я вже 30 разів розказувала цю історію, я думала, хто куди going, непонятно. І була в мене теж ситуація, коли я намагалася розповісти, тобто я дослівно перекладала англійську мову і розказую про те, що там, дуже прямолінійно, так як канадці не говорять. І одна була історія, що я кажу, я взагалі боюсь дуже слова цього shit, типу коли табличка, і я дуже боюся слова пляж. І я просто в якийсь момент кажу, ми були на 2 пляжах. І я сказала це англійською, отак от, слово за словом. І в якийсь момент я помічаю, що канадець, він такий, типу, він розуміє, що я іммігрантка, що в мене є акцент, що я так боялася сказати, я вже потім навіть у вас була запитувала про те, кажу, а можна чимось це слово пляж замінити? Я навіть зараз боюсь його сказати, бо в мене це просто якесь слово, бо я начебто розумію, начебто запам'ятала, і кожного разу у тебе знову мозок відштовхує цю фразу. Я побачила, що в його очах було таке якесь непорозуміння, але він зрозумів, що я іммігрантка, і нічого не сказав. І потім, коли ділилася з вами цією історією на одному з наших уроків, ви сказала, ти не то сказала. Ти сказала не пляж. Ти сказала погане слово. І я така, пу-пу-пум, я була на 2 поганих дівчатах, виходить. Там було більше, так? Якщо я правильно пам'ятаю, ви сказали I visited. Правильно? I went to beaches. No, you said I visited. I visited, так? I visited to beaches. Але ми ніколи не візитимо біч. Я відвідала 2 пляжі. I visited two beaches. Але англійською запам'ятайте, друзі, ми ніколи не кажемо I visited a beach. Ми кажемо I went to the beach. Ми візитимо тільки людей. Тому якщо Ангеліна каже I visited, і потім каже це слово, то це може означати лише одне. Бачите, і це не пляж. Так, дивіться, от зараз я з вами поділилася цією історією. Ви пишете в коментарях вашу історію. Всі мене без гріха. Так. Які у вас такі ще історії? Скажіть, будь ласка, щоб мені спокійніше зараз була, що я така не одна. Все добре. Мене просто мої студенти, вони дуже часто посилають. Да? Так. Чому? Тому що вони кажуть, що їм потрібно сфокусуватися. Але ось це слово «focus» українці вимовляють невірно. Більшість українців вимовляють як «фокус». Тому вони дуже часто посилають мене, себе, всіх рядком. Про що таки до боса і сказав. Так. Тому мені здається, що в мене така, місія навчити кожного українця правильно вимовляти це слово «focus». Окей, а які ще слова? Sheet також є. Це бухгалтера до мене звертаються і кажуть, я вже не можу. На мене просто дивляться, навчіть мені, як це вимовляти. Живіть з тими словами тепер. І от коли люди почали працювати з акцентом, чи ділилися вони потім з вами результатом? Чи дійсно це просто стало їм таким гарним бонусом в житті, чи це попливало на їх якість життя і роботи? Я просто обожнюю ці історії, тому що це просто історії людей, їх життя, так, їх реальність. Я обожнюю, коли вони мені пишуть там буквально через 2-3 тижні, мене перестали перепитувати. Ось одна студентка, ми з нею попрацювали над одним звуком. І вона їхала з колегою,
І вони спілкувалися. І після того, як вони доїхали там, куди вони там їхали, вона мені каже: я зрозуміла, він мене не разу не перепитував за всю цю розмову. І я така: ну це так гарно. Так? Тому що цей звук, один звук, він заважав її життю. Так? Або я просто, ось недавно я спілкувалася з однією студенткою, вона в Нью-Йорку, і вона працює веб-дизайнером в Нью-Йорку, в американській фірмі, і в неї таке натуральне звучання, і вона приїхала також з дуже такою мінімальною англійською, але вона умнічка, вона просто молодець, вона дуже вкладалася в це. Це не було 3 тижні, це був час, це був шлях. Але коли вона розмовляє, я, до речі, виставляла її відео, і мені люди просто кажуть: вау, ну вау, як вона звучить. Ну і я сама її чую, я така: вау, в нас це вийшло. Тому так. Друзі, у нас з вами все вийде. Я пропоную перейти до гри, в якій ми краще дізнаємося те, над чим нам потрібно працювати і як це можливо зробити. Запитання із-за кадру. Що нас видає як українців? На мою думку, за моїми спостереженнями, є цей звук «р», який ми його дуже так прям говоримо. Моя подружка, вона все життя вивчала англійську мову. Аліночка, привіт. І вона перша, хто мені каже: ти, каже, якщо навчишся говорити це bird, там first, то ти, каже, вже типу трошечки, типу, як там native speaker. І я оце вивчила ці 3 слова, і оце ходила з ними, так от розкидалася. Ну і мені здається, ще те, як ми так дуже серйозно говоримо про все. От мені здається, це видає. Що скажете ви? Ну так, R видає. Також є ще звуки TH, є W. Інтонація дуже видає. А також аспірація. Аспірація – це коли у вас є додаткове повітря з 5 звуками в англійській. Це П, Т, К, Х і Д. І вони вимовляються з екстра повітрям. Так? Тобто українець скаже to take a picture. Так? А канадець скаже to take. To take a picture, for example. Так? Або там «д». Українець каже different, але канадець каже different. Так? Тобто ось це додаткове повітря, воно пом'якшує мову і забирає ось цей strong Slavic accent. Так, ми це запам'ятали. І, до речі, скажу, що тоді у Марини вони надсилали такі завдання, прям записані як відео. І прям я думала, що я знала, де у мене є помилки, але чим більше ми потім говорили, займалися, тим більше ми знаходили проблеми в моїх словах. Я кажу: у мене з цим словом проблем немає. І потім вилітає така: от ніколи не кажи, ніколи не кажи, що в тебе нема проблем. Чи бувало у вас таке, що ви мовчали на роботі, хоча вам було що сказати? Так, я прям затискалася, я прям в голові прокручувала цей діалог, я його прям вибудовувала. І потім, я не знаю, це, знаєте, я не знаю, з чим це порівняти, тому що зараз я вивчаю англійську, це як вже другу мову, яку я вивчаю, бо я вивчала українську, щоб не так от говорити, там милозвучно. Перша моя мова російська, я зараз нічого навіть так не зможу збудувати. І я пам'ятаю, що я просто сижу, ти отак от затискаєшся, тому що тобі хочеться щось сказати, але ти реально не можеш. І ти потім, коли тебе до того вже якась черга, ти так фрази. Yes, of course. Да. Або просто, ще моє улюблене. Тобі ж сказала, ти бо ти нічого не поняв. Просто смійся. І це була робоча фішка, зараз вже не працює. А у вас таке було? Ну, я була підлітком, і я просто спілкувалася. Спочатку я спілкувалася з поганим акцентом, а потім вже з гарним акцентом. У мене все це вирішилося за 3-4 місяці. Тому ні, в мене такого не буває. І зараз такого не буває, і я насолоджуюсь спілкуванням, і моя сім'я, вони ось так от ходять. Тому що мама розмовляє з сусідом, з тьотєю, яка там йде, з кимось ще в магазині. Ага, це треба бути комунікабельним, щоб насолоджуватися акцентом, я поняла. Ви хоча б раз навмисно замінили слово на простіше, бо не були впевнені, що правильно його вимовити? Так. У мене прям бувало таке, я начебто знаю це слово, я його чула, там gorgeous, або ще щось, воно мені подобалося саме по собі, але настільки боялася сказати gorgeous, і я така,
beautiful. Looks good. І це було часто, але зараз я намагаюся прям штучно ці слова якби так впихувати, от прям говорити його і відпрацьовувати, в принципі, як ми з вами робили, да, щоб от просто на репіті, на повторі, щоб відпрацьовувати ці слова. Але не можу сказати, що вони є в такій моїй лексиці, щоб вони просто з мене легко виходили. Мені треба його згадати. В мене були слова, які для мене були Еверестом. Тобто слово «бок», книга. Я думала, що я ніколи не опаную. Тому що як я не билася, і я казала слово «бок», і в мене друзі кожен раз казали ні. Так, почекайте, в чому різниця бук? Ви сказала бук, да? Я сказала, як українці, бук. Так. А ви сказали? Бок. Бок. Ага. Дивіться, Дуже добре. Так. Я просто займалася. Так. Ну так, дивіться, просто такі прості слова. І ще пам'ятаю, було слово «hall», да, чи ще щось ми займалися. Тобто вони теж такі, вони начебто прості, але вони якось звук всередині, і це викликало в мене складність і такий конф'юз. Я завжди замислююся, як вимовити heels, тобто підбори. Тому що я така, так, це heels, чи це heels, чи що це? Тобто мені треба там на секундочку замислитись, так, це heels, окей. А зараз у вас ще виникають з деякими словами, за 6 років вашого життя в Канаді і те, що ви вже вкладаєте, чи є у вас дійсно якісь такі слова, в яких ви трішки вам треба перевірити себе? Тобто я хочу зрозуміти, чи нам, людям, які, по суті, не звідси і вивчають цю мову, чи можливо прийти до того етапу, коли ти будеш просто не думати, воно буде від тебе іти органічно правильно? Ангеліна, я ж не 6 років розмовляю англійською. Я вже 30 років розмовляю англійською. І тому весь цей шлях, тобто я стала білінгвою. Коли мені було 16, я стала білінгвою. І тому зараз іноді я перевіряю себе, але я просто впевнююсь, що я була права. Але на уроках є таке, тому що коли там мене запитують про якесь слово, яке не вживається частіше, або якісь такі слова, знаєте, в них є декілька вимов. І я розумію, що мені здається, що ось ця американська, а ось ця британська, скажімо так, то я можу себе перевірити, але частіше за все буваю права. Зрозуміло. Наступне запитання. Які слова ви вважаєте найскладнішими для українців в Канаді? Я думала, це bird. Я вже трошки навчилася його говорити. Пляж, таблиця, що ми там ще обговорювали. Тепер ми знаємо про слово, яке ви сказали, фокус. Фокус. Я згадувала, що для мене було. Для мене були складні ось ці TH, коли там daughter, там father, оце оці звуки. Я прям, коли почала вивчати, я прям ліпила їх там, де їх немає. В якийсь момент, тому що я намагалася переходити до них. Для мене ще було складне слово, оце коли W і літера В. Вони різні. І я досі зараз, я коли там слухаю і дивлюся, я прям так згуртовую свої думки. Більшість дуже мріє правильно вимовити слово water. Або слово party. Party. Так, більшість вимовляють як party. І це, не робіть так. Party. Таке слово, як birthday, більшість вимовляє неправильно, але воно таке, дуже просте, скажи здається. Birthday. День народження. Birthday. Birthday. Мімо. Так. Або слово bad. Більшість каже it's bad. Тобто це ліжко. Ага. А це it's my bed. Правильно? Так, це не моє ліжко, це it's bad. My bad. Так. А я згадую, що ще таке говорять часто українці. Я вам зараз скажу, це не clothes. О, це моє любиме. Це не clothes. Це не clothes. Це clothes. Clothes. І множині clothes. Clothes. Так, це clothes, так. Або багато хто каже I appreciate it. Так. Кажуть I appreciate you. Або I appreciate it. Ага. А треба казати I appreciate it. Тобто тут наголос не там. Всі їздять до hotel. А це hotel.
Hotel. Чи наголоси. Так, наголос. Наголос дуже важливий, тому що якщо наголос неправильний, то буде дуже важко впізнати слово. І це будь-якою мовою, українською чи англійською, будь-якою мовою. Так, до речі, помітила, що я начебто слово кажу, я начебто знаю, що я його кажу Так. правильно. Я навіть десь інколи його кажу так навмисно, так з акцентом, щоб його зрозуміли. Вони такі, what? What did you say? Я така, я для кого думаю стараюсь? Більшість українців також каже natural, Угу. але це natural. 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 А, от, наприклад, про future. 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 Окей. Так. Мгм. Більшість каже salmon, Угу. а це salmon. Semen. Salmon. Угу. Окей. Так. О, обожнюю це слово Q. І там багато літер. А це просто черга. Q. Але це використовують більше британські, ніж канадські, англійські. Це Мгм. слово. Тому це line. Канадці скажуть line. А можливо, ви Частина скажете line. нам таких якихось 3 звуки або 3 слова, Мгм. які, якщо ми завчимо, будемо говорити їх правильно, то це може знаєте, трішечки справити перше враження, да, що ми гарно володіємо англійською мовою. Такий трішки лайфхак, така допомога може бути. Окей. Ну, тут більше звуки. Так, тому що 3 слова тут ніяк. Окей. Ніяк не можна. Погоджуюсь. Але 3 слова. Good morning. Завжди вимовляйте R. Це не morning, це morning. Boring. Так. Угу. Або не кажіть how it's going. It's not it's how's it going. How's it going? Так. Це не how it's going, but how's it going. How's it going? Так. Мгм. Або слово yesterday. Мгм. Там також є R. Yesterday. Yesterday. Так. Ти знав І про це? якщо ви Тільки з пісні Beatles. Поняла? І Yesterday. якщо є слово good morning, good evening, або ще щось, просто якщо ви скажете good, і дуже швидко, good morning, good evening, то буде звучати дуже нативно. Є чи не поширена проблема серед українців? Так, дуже поширена, і це ж просто класика. I'm thinking. What are you thinking about? Щодо звуків, якщо ви можете поставити лише 3 звуки, 4 звуки, так, то поставте глухий TH, дзвінкий TH, англійський R і звук В. І навчитесь, де вимовляти В, а де вимовляти В. І одразу у вас зникнуть проблеми з розумінням. Угу. А чи можемо ми, до речі, зараз зробити такі тести для наших глядачів? Декілька слів, щоб вони спробували повторити з нами і зрозуміти, типу, чи дійсно є у них проблема, чи немає. І, до речі, раджу вам зараз запустити себе на диктофон, бо так ви себе чуєте ідеально. А коли подивитися на себе зі сторони, зрозумієте, в чому проблема. Окей, добре. По-перше, день народження. Birthday. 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 Так. По-друге, давайте зробимо інший. Another. Other. Another. Так, молодці, круто. Так. Спробуємо слово реакція. Reaction. Reaction. Ага, добре, гарний R. Добре. Валерій, Супер. тянем. Спробуємо слово водій. Driver. Driver. О, ви в мене просто молодці, тому що там дійсно dr, так? Окей, а якщо я намагаюсь щось зробити. I try. Так. I'm trying. Молодці. I'm trying, так? Тому що не тра, а Ага. trying. Окей, ну давайте. Поїмо пісеньку. I sing in a song. Я над цим працювала. Ти грішиш, Ангеліно. Singing. Ага, A song. Ангеліна грішить. Ну, грішна жінка, що зробити? Гріши пісенькою. Окей. I singing. Да? Спробуй ще раз. I singing a song. I'm singing a song. I'm singing a song. Almost. I'm singing a song. No, 2 hours later, I'm singing a song. not yet. I'm singing. You're singing and you want singing. Singing. No, you're singing.
Твоя очередь. Твоя черга I'm singing a song. також грішить. Ми всі грішні, друзі. Уявляєте, ви кажете, що ви думаєте? От я думала весь час, що я кажу, це правильно, яка може бути проблема? І потім Ірина мені каже, що ти, каже, грішиш? Я кажу, так я ж співаю. Вона, ні, Так. ти грішиш? Я така, що? Ну, хорошо, давай тоді, це моє ліжко. It's my bad. Так. А як сказати «я винен»? Ну, або погано. My bad. My bad. Ага, бачите, моє ліжко. Ага. It's my bad. Якщо ти зробиш цей голосний довшим, Угу. це його не змінює. Угу. Це просто його робить довшим. Угу. Його повинно змінити. Для того, щоб було інше слово. Так? Тобто ми можемо сказати «this is my bed» і сказати «my bad». Ага. My bad. Bed, Bad. так, my bad. Bad. Боже, я і слово ліжко все життя казала неправильно. Мгм. Bad. Так, А як, my bad. а як взагалі нас розуміли до цього, не розумію? З контексту. Супер. Дякую мені велике, що нас розуміли хоча б з контексту. А зараз ми пропонуємо ще вам зробити таку невеличку вправу. У нас буде декілька слів для кожного звуку, щоб попрацювати, понавчатися і покращити англійську мову. Можете собі зберегти, але не забудьте лайкнути це відео. Угу. Окей, добре. Я не вмію викладати українською, тому всі інструкції буду говорити англійською. Супер! Добре? Так. Окей? Окей. So, put your tongue between your teeth, like this. Угу. Blow air. А тепер спробуй сказати thank you. Thank you. Perfect! Так, тепер молодець, що дивишся Ще на раз? себе, молодець. Thank you. Не, я знімаю його, щоб потім показати вам. Окей, так, тепер спробуй сказати birthday. Birthday. О, perfect. Birthday. Так. Дуже незвично. Так. Окей, це звук TH. Окей. Так, давай тепер спробуємо R. Окей. Добре, R. Так, в нас тут є R на початку. Okay? When R is at the beginning of the word, bring your lips together, because then it will be more comfortable. Okay? So, take the tip of your tongue and curl it back, like this. Feel your top teeth. Feel behind your top teeth. And then curl it a little bit back. Yeah, do you feel the smooth part? Okay, this is the position. All right. Now try to bring your lips together and say red. Red. Perfect. Red. Red. Rar. Rar. That's right, red. Okay, try to say reaction. Reaction. Yeah, good job. Вау, зовсім по-інакшому позиція рота. Reaction. Так. І давай спробуємо flap T. Я так вважаю, що всі просто зараз просто... Ні, давай спробуємо flap T, тому що я знаю, що flap T – це як rockstar зі звуків. Тому що коли я кажу, сьогодні будемо навчати flap T, всі такі «Вау!» Тому що всі хочуть навчитися вимовляти flap T. Окей, робимо так. Витискаємо язика і робимо так. Так, тепер Це bring ми your вирішимо на tongue in. початок. Bring your tongue in and роби так. Ого, як так робити? О, супер. Тепер спробуй сказати little. Little. Perfect. Bottle. Bottle. Perfect. Let's try water. Water. Oh, good job. Open up and smile a little bit for awe. О, до Water. речі, оці посмішки, це те, що я хотіла також обговорити. Так. Зачекай. Спочатку скажи мені water, потім будемо Я хотіла говорити. перевести тему. Water. No, you gotta smile and open up and relax. Water. Water. There you go. Water. Water. Yeah. Gotta open up more. Water. Water. Open up more. Water. You did water. And you went water. Water. There you go. Water. Yeah, perfect. Water. Yeah. Я хотіла, до речі, підмітити цей момент, Так. що саме на ваших заняттях я вперше зрозуміла, так от в чому проблема. Тому що коли я говорила російською мовою, там все, ви розумієте, да? Під себе. Українська мова – це артикуляція, звук народжується ось типу від того, як Губами. рухається твій ротовий апарат.
І потім мені Марина говорить: говори це просто на посмішці. І я згадую, а чого мені інколи казали погані новини? Канадці ось так на посмішці. Ну, бо це, грубо кажучи, да, форма позиції просто рота в них інша. І коли я почала займатися, я аж відчула, що в мене просто, ну знаєте, це як кріпатура в ногах. Коли ти приходиш в спортзал, у тебе просто кріпатура язика, щелепа, зуби, все інакше. Я просто займалася українською мовою професійно, да, і теж розумію там деякі моменти, як будуються звуки. Але коли це, друзі, відбулося англійською, я така: Господи, за що? За що нам це все? Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей момент, да, щоб, умовно кажучи, правильно народжувати ці звуки, що потрібно зробити зі своїм ротом? Ну, ось уважно слідкуй за моїми губами, як я зараз говорю. Ти бачиш, що вони рухаються, що моя щелепа не рухається майже зовсім. Але губи в мене рухаються достатньо багато. Так? And now look at how I speak English. Do you see, first of all, I smile, and then my jaw moves, but my lips are actually relaxed. Can you see that? Yeah. So в англійській мові ми використовуємо щелепу. Звуки вони всередині або наприкінці, ну, позаду там роті. Так? І також щелепа, вона дуже рухлива. І моя теорія, що канадці і американці, вони посміхаються, тому що вони не можуть інакше розмовляти зі своїм акцентом. Згадаємо покерфейс український, да? Так. І згадаємо дійсно канадців, які на посмішці. Ну, для мене це був такий, не знаю, open mind, тому що я ніколи про це не думала, я не звертала на це увагу. І дійсно, коли ти, наприклад, там зараз кажеш «бук», ну, під себе «бук», «бок», да, тобто воно дійсно по-інакшому народжується. Тобто тут, друзі, треба йти до англійської взагалі з внутрішньої механіки. Свої там оці болтики, ще щось накрутити, підправити. І я пам'ятаю, що я після цього уроку я ходила, просто всім канадцям заглядала в рота. І як вони говорять, як вони вимовляють звуки, що у них язик позаду там. Ну це прям, якщо ви дійсно вирішили займатися акцентом, будьте готові, це вимагає часу, але це відкриває просто взагалі якісь інші погляди на цю мову і на вимову у вашому повсякденному житті. І дуже гарно, що ти про це говориш, тому що багато хто з українців, вони ставлять звуки окремо, так? І так, треба зрозуміти, як вимовляти окремі звуки. Але якщо ти зрозумієш, що треба просто не рухати губами, бути там ледачою людиною, яка там ось так от розмовляє, так? І почнеш рухати своєю щелепою, то ось цей трюк зрозуміла Оксана, акторка, і вона просто ось так почала розмовляти, і в неї просто за 1 секунду змінилася вся вимова. Саме через ось це розуміння і цей трюк. Тому що тримати в увазі всі звуки дуже важко. І треба ставити їх, так. Але якщо ви зміните просто своє налаштування рота, то буде набагато легше. Я це просто думаю, все життя навчила напрягатися, тут кажуть розслаблятися. І я коли дійсно дивилася також ці серіали, то потім вони якась говорять, я була так, от ті позиції. Я така, а де артикуляція, де експресія, де емоція? Друзі, це така англійська мова. Вона є, вони все вимовляють. Просто тут poker face губи. Губи poker face. Тобто, щоб нічого не було видно. Воно все там рухається і все там здійснюється. Просто тут не видно. Маскуються. Так. Англійський не для мене. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Так. Якщо ви живете в Германії, або ви живете в Японії, або в Китаї, або де вам не треба розмовляти англійською, англійська – це не для вас. Я просто згадую, що коли я навчалася в школі і почала вчити англійську мову, то я кажу, ну, знаєте, це як жарт, ну там щелепа у мене, там не україномовна, це був мем, то я так само думала, що і про мене. Тобто у мене не було такої схильності до вивчення мов. Я така, ну це не для мене, не розумію органіку взагалі. І коли просто з того стану я зрозуміла, що я можу там подзвонити, я можу щось пояснити, де я зараз працюю над акцентом, над граматикою, над словами. Ну просто, що це сталося, я скажу, що, мабуть, не існує, що ми не створені для мови, є просто або треба, або ти можеш без цього жити. У нашому випадку, друзі, це треба. І ми без цього не можемо жити.
Це як для мене водити машину, тому що в мене поганий зір, і в мене дуже complicated eyes, дуже. Я просто не хочу вдаватися в всі деталі, але дуже. І те, що я вожу машину, я сюди приїхала в даунтаун з ось цим всім, і я вожу своїх дітей будь-де в Калгарі, то це для мене як Еверест. Я раніше думала, що я ніколи не зможу водити машину. Ніколи. Але це сталося, просто треба не здаватися. Якщо тобі потрібно, то ти це зробиш. А якщо тобі це не потрібно, то і не потрібно. По-перше, дякую дійсно за ваш час, за ваші знання, за те, що ви так все об'ємно розповідаєте, ділитеся цією інформацією. І я думаю, що зараз у більшості людей може виникнути органічне питання, якщо я вже проживаю в Канаді і вирішив зайнятися акцентом, з чого мені взагалі треба розпочати? Як зрозуміти, де слабкі сторони? Як їх свідомо визначити? По-перше, треба зрозуміти свою ціль. Для чого це вам? Чи ви хочете звучати як носій, хочете краще асимілюватися, щоб вас не питали, звідки ви, або просто хочете, щоб вас розуміли, не перепитували. Тому що, дивлячись з вашої цілі, треба різні дії робити. По-друге, треба діагностика, щоб зрозуміти, що зараз ви робите вже так, і що треба покращити. І краще, якщо в діагностиці ви зрозумієте, що саме у пріоритеті для того, щоб прибрати акцент або покращити вимову саме за вашою ціллю. А оця діагностика, це як її зробити? Це повинен зробити фахівець. Тому що людині самій може бути нечутно. Також носії вони можуть вам з чимось допомогти, але з чимось вони не допоможуть просто тому, що вони самі не розуміють свою фонетику, як ми не розуміємо свою. Та, до речі, це такий був цікавий момент, теж з мого досвіду, що коли мені пояснювали російськомовні люди, як дати цей звук українською, мені ставало зрозуміліше. І я думаю, що це якраз дійсно той етап, коли ви українською мовою, базуючись на тому, як ми народжуємо українські звуки, можете пояснити, як народити той англомовний звук. Це вже покращення, а ми кажемо про діагностику. Тобто носії, коли вони чують вашу мову, вони не можуть її розбити на елементи і сказати, в тебе ось цей звук, ось цей, ось цей і ось цей. Тому що вони так не слухають. Так само, як ми. Якщо якийсь канадець буде розмовляти українською мовою, ви не зможете надати йому такий, план і сказати, ось тобі треба попрацювати ось ці звуки, щоб ти правильно вимовляв. Ми просто чуємо, що вони щось вимовляють не так. Як це вимовити, щоб було воно правильно, незрозуміло. Так, що там змінити, щоб воно було правильно? До речі, це цікаво, як оце з'являється у української діаспори ось цей акцент. Це просто через те, що вони так само перекладають все, принцип, культуру, мелодійність. Фонетику. Беруть фонетику просто англійську і її застосовують в українській мові. Те саме, як українці беруть те, що вони знають, і застосовують в англійській. Дуже цікаво. Окей, а якщо зараз в цей момент, у нас там ще літо попереду, дай Боже, трошки воно буде в Канаді. Якщо людина вирішує зараз собі, як то кажете, літні канікули, розпочати нове життя, з чого почати, як це можна зробити? Треба діагностику зробити, щоб зрозуміти, що саме покращити, що вже правильно говорите. Тому що до мене приходять іноді студенти, і вони кажуть, в мене жахлива англійська. І я кажу, окей, давайте поспілкуємося. Ми починаємо спілкуватися, і я така, я очікувала жахливо. Ви мені не дали жахливо, будь ласка, так? Тому бувають такі моменти. І треба попрацювати над звуками, над інтонацією, я би сказала, і над аспірацією. А от по-перше. Яка може бути найбільша помилка, коли люди, все ж таки вирішують, вони там проводять діагностику, знаходять якесь відео на YouTube-каналі чи ще десь. Вони такі, я сам займусь своєю вимовою, я сам впораюся. От яку вони тут роблять найбільшу помилку? Вони себе самі не чують. Вони можуть робити вправи, але якщо в них немає фідбеку, щоб вони розуміли, що ось це правильно, так? Ось ви казали слово birthday, і вам здавалося, що воно правильно. Воно ідеально було. Так? Але це було не дуже правильно, так? Але я могла вам надати фідбек, показати саме, як правильно зробити, і все, у вас все вийшло. І на це нам було треба скільки? 2-3 секунди.
От ми сказали про 2-3 секунди, а скільки реально потрібно часу для того, щоб збудувати цей native канадсько-англомовний акцент? Скільки в середньому це дійсно займає часу і при якій системі? Все залежить від людини, від вашої точки А, і також дуже залежить від мотивації. Не від того, що ваша щелепа не така, язика не такий, а від мотивації. Тому що коли ви починаєте змінювати акцент, то це як змінити своє «я». І багато хто для цього просто не готовий. Вони хочуть звучати по-іншому, але коли ми пропонуємо їм звучати по-іншому, вони такі: це не я, це якась інша людина, і треба просто психологічно до цього підлаштуватися. І тому, якщо людині дуже подобається, як вона звучить, коли вона звучить з таким північноамериканським акцентом, то вона буде краще і скоріше рухатись. І залежить від точки А також. Я, до речі, хотіла сказати про цю зміну особистості. Це прям, друзі, то біполярка, якщо вона в житті буває, вона приходить з мовами. Бо я коли згадую себе, дивлюсь фотографії, відео там російською мовою, кажу: Господи, це взагалі не я. Але зараз українською мовою почуваю себе максимально комфортно. І коли англійська, я намагалася її говорити з тими ж принципами подачі всім іншим, які роблю це українською, але воно не в'яжеться. І коли почала говорити англійською інакше, така: це ж не я. І потім уже в моментах, коли я почала з цим гратися, от ми теж це обговорювали, просто як прийми цю роль, спробуй погратися. Я почала гратися, що я така, типу, англомовна ведуча, і тоді мені було цікавіше, типу, говорити. Я просто собі придумала цю роль. Я не знаю, чи довго потім ця роль переживеться з вами, як вона переросте потім в нормальному житті, але от тут теж питання: ви теж брали собі якусь роль, і потім ви чи з нею зійшлися, чи просто ця роль відсіялася, тому що вже були набиті якісь навички. От, тому що я думаю, що багато людей бояться дійсно застрягти це, знаєте, як в образі, як в масці, типу іншої мови і іншого образу. Так, і їм здається, що вони звучать якось штучно, як кривляються. Так. Мені було прикольно, тому в мене була, знаєте, така американська Марина. І мої друзі, вони наді мною підсміхалися. І вони навіть мене називали Маріна. Але я розумію, що зараз вони дуже б хотіли мати таку вимову, як в мене, англійською. І вони дуже мене підтримують зараз. Тому так, це дійсно так. У вас повинно бути ваше українське «я» і ваше англомовне «я». І це не біполярка, це просто ти розумієш, що для того, щоб мене сприймали такою доброю і дружелюбною людиною, яка я є, то треба розмовляти саме ось так. Тому що якщо ви розмовляєте з українською інтонацією, з ось цим poker Slavic face, мені говорять, що я навіть українською, коли розмовляю, то така по-канадськи. Так? Тому я не дуже вже вмію це робити, але якщо ви вмієте робити цей слов'янський покерфейс і все інше, так? І якщо ви це застосовуєте англійською, то ви звучите не як добра і гарна людина, якою ви є. Тому для того ви повинні зрозуміти, що для того, щоб ви звучали і були саме такою людиною, якою ви є, вам треба взяти ось як це треба звучати англійською, щоб вас сприймали саме так. Я не знаю, що мені додати, друзі. Просто треба над цим працювати, треба з цього розпочати. І я просто хотіла сказати, що так само ви ж зараз проводите ще ці курси навчання, бо я зайшла і я зараз вийшла, але я думаю повернутися восени. А якщо хтось захоче все ж таки розпочати заняття, чи могли б ви розказати, як це зараз буде працювати, в якому форматі, коли можна почати? Так. Ми допомагаємо українцям в Канаді, США особливо, для того, щоб вони почувалися більш впевнено англійською. І це наша така велика місія для українців, для іммігрантів тут. І можна починати у будь-який понеділок. Як ми працюємо, я перепробувала багато різних форматів, і чесно вам скажу, що інші формати легше продавати. Бо всі хочуть швидко, всі хочуть, щоб нічого не робити, і щоб вийти і бути спеціалістом. Але для того, щоб саме у вас був ефект, треба попрацювати. Ми працюємо 5 днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, приблизно по 20 хвилин на день з відеотренуваннями. Це надає регулярність. Тобто, коли ми говоримо про акцент, ми говоримо про м'язову пам'ять. Ми також говоримо про навичку розмовляти. І якщо ви кожного дня цю навичку, ви
її тренуєте, то вона у вас швидше стане вашою і нативною. Якщо ви це робите один раз на тиждень, якщо ви навіть 1 годину або 3 години це робите, все рівно 6 днів ви не робите нічого, ваші м'язи вони йдуть там, де вони були, і ваша навичка повертається там, де вона була. А тому що кожного дня наші учні працюють, то в них ефект кращий і швидший. Я вам скажу зі свого досвіду, 10 тижнів була ця програма навчання. Я, на жаль, через те, що самозайнята особа, через те, що там у всіх у нас бувають якісь моменти, я не змогла максимально так використати цей час, наскільки це можна було зробити. Але в тому етапі, коли я вже почала займатися, в мене почалось дуже багато церемоній англійською мовою, і ми навіть трошки пропрацьовували якісь мої такі слова, які мені були потрібні саме для церемонії. І це допомогло мені бути впевнішою, тому що якщо в мене вже десь навіть перепитали одне слово чи два там за вечір, мені було не так там десь дискомфортно, я могла його обжартувати, якось обіграти, але в середньому одразу дійсно це тобі дає впевненість. Бо це, як не знаю, як бути в чистому костюмі. Ти просто заходиш і ти розумієш, що нема плямочок. Немає перешкод. Так. Але ще дуже багато над чим працювати. Уроки збережені в телефоні. Тепер треба знайти ще декілька додаткових годин в добі. Але, друзі, якщо це відео для вас було корисним, я запрошую вас, як завжди, підписатися на мій YouTube-канал, подарувати ваше серденько. Контакти Марини ми залишимо в описі під цим відео. Давайте, знову ж таки, від того, якщо відчуваєте, що вам вже треба, якщо вже набридло, в якийсь момент нам набридало говорити «my English is so bad», да, і ми переходили до кращого вивчення, то, мабуть, вже на 3-4 році імміграції треба переходити до рівня акценту. Сказала це я в першу чергу собі і ділюся цією рекомендацією з вами. Дякую вам велике за ваш час. Дякую тобі. Друзі, ну а ми зустрінемося з вами у наступних відео щопонеділка. Ну і Канада. Розкажемо вам, чим живе Канада, як тут виживати. Ну і, звісно, корисні інтерв'ю. І не забудьте подивитися влог з Вікторії. Там було дуже класно. Па-па.